Всім привіт! Забавляють мене такі коментарі. Куди воно годиться, те м'ясо на преміксах та шротах, несмачне воно в дитинстві, коли свіжина, то смак і запах на всю вулицю, але годували простими кормами. Ну якими простими? Я годував, з дитинства я годував свиней простими. Зерно, макуха росли, тому що молоко банками мама виливала їм. Зранку банку бухне молока кислого, яке застоялось там. В обід, ввечері ще сироватка, ще залишки, змивки якісь. Розумієте? І то не так засвоювалось. Аби вітамінно-мінеральна група тоді про це знала, якби, то тоді б економічніше і краще б засвоювався корм. А ви пишете шроти. Шрот – це те ж саме зерно сої, там, соняшнику, як і макуха, це те ж саме, це просто віджали від нього олію, і залишилась макуха. І нею годують, це те ж саме зерно, що в ньому поганого. А премікси – це вітамінно-мінеральна, амінокислотна група, яка дає корму засвоїтись максимально. Ну, там не на 100%, ну, майже ніякий корм на 100% не засвоюється, але там на 80, на 90. А не так, що на 50, на 60% навоз воняє. А за смак? Що ви за смак розказуєте, як ви годуєте правильно і засвоюється корм? Воно молоде, м'ясо і сало. А саме головне, правильно його приготувати. От ми були на заході України, ми там не знайшли нормального сала. Не знайшли. Тому що шкуру обпекли. Не знаю, польське то у вас, ну там яке, я не знаю. Ну просто, як у нас в Харківській області, як у нас на базарах. Упечене, як у мене батько різав, упікав. Що його губами можна їсти на соломки. Воно пахуче, купиш того сала. І то буває жорстке. А жорстке це тому, що люди, бо так без преміксів годують, пруть тим зерном. Воно не засвоюється, довго росте, ти парася, генетика погана. Навпаки, якщо ви правильно годуєте, гарна генетика, це буде натуральне і смачне. Ви ж не колите стероїди, ви ж не колите антибіотиками постійно, ви ж не колите їм стимулятори росту якісь. Ви кормите просто премікс, який дає, ну це я ж кажу, вітамінно-мінеральна група, яка просто дає засвоїти цей корм. І все, і допомагає тварині бути здоровою, потомство народити далі. Ви хоч зайдіть в Google, інтернет і почитайте, що це таке, склад того преміксу, або що, а потім уже пишіть отакі дурні коментарі. Ну, зараз ж інформація доступна всім.